європейська Україна є в небезпеці. Тому всі, хто нас сьогодні чують, мають зрозуміти, що на ці перемовини, котрі можуть стати Україну знову в азійські полонними 300 років терпіли свою нужду, є єдина відповідь. 8 грудня о 12 годині тут, на Майдані, має стояти кожен українець, котрий хоче жити в вільній, незалежній, європейській Україні. Загальна мобілізація українців на всіх майданах країни. 8 грудня, 12.00. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Я знаю! Я знаю, що багато людей питають, скільки стояти, скільки потрібно для перемоги. Немає такої ціни, яку ми не заплатимо за своє майбутнє життя і життя своїх дітей. Ми не хочемо жити в країні, яка тотально грабується однією мафіозною межигірською сім'єю. І всі, Донецьк, Поділля, Слобожанщина, Галичина, всі ми одні потерпаємо від цієї банди. То невже ми будемо залишатися вдома? Я кличу усіх українців в усіх містах вийти 8 грудня 12.00 в центр своїх міст, своїх містечок і своїх сіл з тим, щоб сказати, ми господарі цієї країни і мафія не зможе продати нас Кремлю. Ми повинні також зібратися в неділю тут на Майдані, щоб домовитися спільно про план наших дій. Сьогодні група українських інтелектуалів запропонувала такий план. Він повністю співпадає і був підтриманий лідерами опозиційних фракцій в нашому парламенті. План дуже простий. Перших три кроки для того, щоб взагалі припинилася надзвичайна ситуація в Україні. Перше. Звільнення міністра внутрішніх справ Захарченка, в якого на руках кров наших дітей. Я впевнений, що він і його перший заступник, і начальники Луганського, Кримського, Дніпропетровського і Київського Беркуту в свій час будуть стояти перед законом і будуть знаходитися там, де мають сидіти злочинці, які кинули спецназ на дітей. Друге. Спецназ має вийти з української столиці, а тітушки мають залізти у свої нори в деградованих містечках. Третє. З тюрем і СІЗО мають бути відпущені всі 14 політично арештованих активістів майданів. Ми не дозволимо їм прибільшувати кількість незаконно посаджених людей. Ці три умови є необхідними для початку діалогу між тимчасовою українською владою і народом. За цей діалог зголосилися бути відповідальними європейські лідери, котрі зараз знаходяться в Києві. Цей діалог має привести нас до вирішення ключових питань. Фактично це має бути перезавантаження, оновлення країни. Ми маємо скасувати Українську Радянську Соціалістичну Республіку, в якій ми до сих пір живемо під владою комуністів і бандитів. Для цього ми маємо відновити Конституцію 2004 року, і тоді парламент відразу сформує новий уряд, який почне рятувати країну від дефолту, до якого довів їх безпрецедентний грабіж Януковича і Азарова. Друге, має бути прийняти закон про люстрацію суддів, прокурорів і міліціонерів, яким не довіряє уже країна. Третє. Має бути прийнятий новий закон про вибори з тим, щоб дострокові вибори президента і парламента відбулися на чесній основі. Четверте. Має бути підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом як початок нової європейської справедливої України. Ці кроки ми обов'язково зробимо, друзі, якщо будемо впевнені в собі.
якщо будемо дисципліновані, якщо покладемо на алтар європейської України свою жертву. Сьогодні немає більшого подвигу, ніж бути тут, на Майдані. Тому дозвольте кожному з вас подякувати за цей вчинок. Друзі, я був по обидва боки колючого дроту. Я бачив дуже багато країн. Я був у всіх областях і майже всіх районах України. Маю 48 років. Але найкращі мої дні були на Помаранчевому Майдані, 17 днів і ночей якого є найкращими спогадами для мене. Я впевнений, що цей Майдан для кожного з вас стане найкращим спогадом, про який ми будемо розповідати дітям. Саме тут ми здобудемо своє майбутнє. Дякую всім вам. І 8 грудня тут о 12-й початок нашої перемоги. Загальна мобілізація. Слава Україні! Ну і як ви розумієте, слово надається Арсену Яценюку. Слава Україні! Дорога українська громадо, дорогі брати і сестри, я би хотів зараз розпочати з події, яка на перший погляд нас не стосується. Вона відбулась в далекій Африці, в Південно-Африканській Республіці, де померла велика людина – Нельсон Мандела. Нельсон Мандела, який, як це не дивно, має не просто відношення до нас, до нашого Майдану, до нашої боротьби, а є взірцем того, як нам треба жити і як нам треба поступати. У нього була одна геніальна фраза. It seems to be all impossible until it's done. Все стається неможливим до того моменту, доки це не стається. Він боровся за права своєї країни і права свого народу. Він отримав Нобелівську премію миру за те, що мирним протестом він так і виборов свої права, не дивлячись на те, що сидів 27 років у тюрмі. Я прошу, щоб ми хвилиною мовчання відзначили нашу солідарність з цією великою людиною і вшанували його. Дорога громада, і це надихає нас на те, що ми йдемо правильним шляхом. Я дивлюсь, що нашого полку прибуло. Бачу тут долину, бачу тут ближчі Луп'янки, десь бачу гарний плакат Кам'янка-Бузька. Кам'янка-Бузька, ви де ділись? Бачу Буковину, Львів, Луцьк, Тернопіль. Вся країна! А Донецьк є чи нема? А Одеса? Щось вас не чути так. Ой, Ужгород приїхав. Хлопці, де ж ви були так довго? Чи ви були тут? Були. Дорога громада, у нас з вами далі на порядку денному стоять ті завдання, про які ми говоримо кожен день, які ми повинні добитися. Ще раз. Перше. Політична відповідальність уряду. А саме, відставка уряду Азарова. Це перше наше політичне завдання. Хтось є, хто підтримує Азарова? Голосніше! Друге наше завдання. Визволити всіх з тюрми. Зараз ув'язнені ті, хто боролися за свої права. У вівторок, нагадую всім, призначено засідання суду. Ми повинні бути всі у вівторок біля апеляційного суду міста Києва і заставити суддів
судити по закону і по Конституції і витягнути з казематів наших 9 соратників, яких будуть судити у вівторок. Так? Третє. Наше третє завдання – це політичне рішення і юридичне рішення. Засудити тих, хто били дітей на Майдані. Я в тому числі кажу не тільки про керівництво міліції, але й про тих, які в шоломах, які з пістолетами, які з дубинками били 18-20-річних беззбройних людей. Вони повинні понести покарання, щоб іншим неповадно було. Це три пункти і три вимоги, які ми виставили президенту Януковичу. Він повертається з України. Точніше, краще, щоб він поїхав з України, але повертається з Китаю. У нього є завтрашній день на те, щоб він скликав засідання Ради нацбезпеки і оборони. Чи сам прийняв ці рішення? Нас це не обходить. Якщо він поки що має ці повноваження, ми вимагаємо від нього прийняти цих три рішення для того, щоб в Україні була справедливість. І для того, щоб кожен, хто порушує закон і Конституцію, знав, що він буде відповідати. Це вимога зараз не просто опозиції. Я окремо хочу поговорити про наш Майдан. Він зовсім інший, ніж Майдан 2004 року. Принаймні, таке моє відчуття. Це не Майдан за якогось одного політичного лідера. Це не Майдан за якусь месію. Це не Майдан за політичну силу. І це дуже добре. Країна дуже змінилася. Вона зовсім стала іншою. Це Майдан за кожного українця. Це Майдан за право кожної людини. Боротись за свою гідність і відчувати себе господарем в цій країні. Це Майдан, який дасть можливість, щоб незалежно від того, хто буде президентом, хто буде прем'єром, ці люди працювали на українців. І ці люди знали, що якщо вони так не працюють, то вони не будуть ні президентами, ні прем'єрами, ні депутатами. І збереться новий Майдан, на якому будуть інші, які так і будуть служити народу України. Тому це Майдан про майбутнє нашої країни. І наша молодь, яка 9 років тому ще була в дитячих садках і в школах, сьогодні вони волонтери і активісти, сьогодні вони з іншим мисленням хочуть бачити європейську країну, європейських лідерів цієї країни, які знають, що таке відповідальність, які знають, що таке доля країни, які мають клепку в голові, які розуміють, що вони роблять, які можуть пояснити людям, як цього досягнути, які мають в тому числі велике серце і віру, віру в те, що вони йдуть правильним шляхом. Тому ми за один день, громади, не змінимо країну, але Україна вже змінилась за тиждень. За тиждень, коли весь світ спостерігає, що тут відбувається. Коли весь світ просто з подихом, неймовірності, бачить, яка Україна, як вона демонструє реальну боротьбу за свої права. Коли весь світ каже, українці – це сильна нація. Коли весь світ каже, ця нація буде частиною Європи. Я вірю, і кожен з нас вірить, що так станеться. Шлях ми з вами вже пройшли. Але у нас ще попереду дуже довга і тяжка робота. Ми повинні підписати угоду з Європою. Ми повинні мати нового президента, новий парламент і новий уряд. Бо ми на те варті, ми цього заслуговуємо. Що найбільше і найважливіше ми зараз маємо? Ми маємо не просто територію. Ми маємо не просто людей. А ми маємо народ. Народ, який має цілі, який має цінності, який знає, що треба робити. Мені важко уявити будь-яку, навіть європейську країну, яка б за декілька днів продемонструвала те, що продемонстрував кожен з вас і кожен з нас. Я хотів би тільки завершити одним.
словами неймовірної подяки вам, вашим сім'ям, вашим родинам, вашим друзям і знайомим. Цього би ніколи не було, якби кожен з вас не прийняв рішення приїхати сюди, стати на цьому майдані і сказати: так більше не буде. Не буде так, як сказав Янукович чи Азаров. А буде так, як сказав я, моя родина, моя сім'я і моя Україна. І так буде. Ми дійдемо до цієї перемоги. Ви вірите, ми віримо. І так станеться. Слава Україні! Ще раз хочу нагадати кожному із вас. 12-та година, неділя. Приходьте, будь ласка. Приводьте своїх друзів, родичів, знайомих. Дуже важливо. Обща мобілізація, ми повинні показати, що в цій країні ми хочемо жити вільно. І ми повинні владі показати, що нас багато. Плечо к плечу ми зможемо побороти. Ще раз, неділя, 12-та година. Кожен з вас повинен бути тут. Ми боремось за наше майбутнє. І ми переможемо. Слава Україні! Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. У своїй сторонці душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Гімн виконав Володимир Ткаченко. Сподобалось? Дякуємо, друзі. Дякуємо нашим лідерам. І, друзі, мені важко уявити, як їм важко. Тому що цей виступ – це задоволення, це дійсно благодатна хвилина, а вся боротьба проходить невидимо за телефонними розмовами, переговорами, за повідомленнями. Але ми переможемо, друзі. І я з великою приємною тривогою в серці запрошую на сцені людину, з якою уособлюють відродження України, тому що він своїми піснями і своїм духом дав могутній імпульс. І як би його зараз не замовчило телебачення наше, як би його не прикривали, ми знаємо, що в числі перших співаків, творців, митців, завжди йде великий український патріот, прекрасний співак і композитор. Приготувалися? Тарас Петренко! Молодята, пустіть погрітися на ваші вечорниці! Ганумо разом!
вчила мама, що батьківщина мати, щоб я її, як і тебе, любив. Ти вчила мама, що батьківщина мати, і що сини.